Історія собаки, який непорушно стояв посеред руїн будинку і чекав на господиню, зворушила українців. Арчі був контужений та травмований внаслідок обстрілу Сміли напередодні Нового року. Проте нині пес почувається краще, запевняє його господарка. Його історію далі. Почекай. Ждемо команду. Арчі обережно виходить з машини, йде до місця, де колись стояв будинок його господарів. Він же ж відчуває, що це його дім. Він почав скулити, якби він це місце помнить, знає. Про пережити нині нагадує лише кілька фото та свіжі шрами на морді собаки. Шматка взагалі не було, його не зашивали навіть, його потрібно тільки було заживляти. А тут на плечі дуже глибока, сильна рана, яку ми оперували тричі. Першими пса між руїн побачили рятувальники. Він сидів непорушно. Власниця собаки була на роботі і щойно дізналась про розтрощену оселю, примчала додому. Сподівалася, що Арчі вижив. У нього є місце своє, лежак, він в прихожій знаходився. В прихожій всі двері, все вибито, все скло і відірвало батарею вибуховою хвилею. Я думала, його завалило батарею і шукала просто його там. Я його там не знайшла, почала гукати. Пес не відгукувався. Не реагував пес через контузію, як пізніше з'ясували ветеринари. Історія Арчі, який віддано чекав на господарів, розчулила українців. Писали мені і просили передати Арчі деякі речі. Хтось передавав корм, хтось придбав лежак. Ми потім відвезли, передали Арчі ці речі. Для нас кожне життя важливе, ми за кожне життя боремось. Собака після того обстрілу став обережнішим з незнайомцями. Інакше реагує і на звуки. Він досі на реабілітації. Включає охорону, як мене охороняє, так і те, де він знаходиться. Йому треба при переїзді, я йому розказую, пояснюю. Дивись, зараз ми живемо на моєму підприємстві, нас сюди пустили, нам нема де жити, ми просто небо. Через то ми тут зараз з тобою знаходимось. Діна з Арчі, попри пережити, не втрачають оптимізму. Дякують усім небайдужим за турботу і слова підтримки. Хочемо, щоб перемога настала якнайшвидше. І тоді українці, вони сильні, вони все зроблять, вони все відбудують. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.